Збільшилась кількість хворих на коронавірус серед пасажирів круїзного лайнера, що стоїть на карантині у Японії. Недугу виявили вже у 41 людини. Про це повідомила тамтешня влада. Усі заражені – пасажири судна, члени екіпажу – здорові. Більшість хворих – люди віком від 70 до 80 років. Раніше в українському МЗС повідомили, на борту лайнера 25 українців. Серед них інфікованих немає.